Обчислимо вирази, замінивши дію множення дією додавання. Розберемо перший приклад. 3 помножити на 5. Перший множник 3 вказує на число, яке ми беремо. Тобто доданок буде 3. Другий множник 5 вказує на кількість доданків. Тобто наших доданків буде 5. Це значить 3 додати 3. Додати 3. Додати 3 і додати 3. 3 додати 5 разів. 3 додати 3 6, додати 3 9, плюс 3 12 і плюс 3 15. Отже, 3 помножити на 5 дорівнює 15. Розберемо другий приклад. 10 помножити на 2. Перший множник 10 вказує на те, який доданок ми беремо. Число 10. Другий множник 2 вказує на те, яку кількість доданків ми беремо. 2 доданки. Тобто 10 плюс 10. 10 додати 10 буде 20. Отже, 10 помножити на 2 буде 20.